У палаці водних видів спорту «Метеор» – чемпіонат з плавання. Цьогоріч тут зібралася рекордна кількість спортсменів – понад 6 сотень. Серед них і юна плавчиня Анастасія. У цьому спорті дівчинка вже 4 роки. Мій брат зараз плаває, і коли мені було 5 років, я була на його соревнованиях. І мені так було обідно, що він був там третій, четвертий, що мені хотілося теж так плавати, і я хотіла теж стати кращою. Началось. Каждую тренировку я была одна, и мне было как-то так страшно. Но потом, когда я пришла на большую воду, мне уже понравилось, и я начала трудиться, и я стала лучше в своей группе. На змагання завітали й дві турецькі команди. Спортсмени кажуть, в Україні вперше і приємно здивовані дніпровською гостинністю. Ми дуже сильні в цій гонці. Дякую вам за вашу гостинність. Я бачив, як розвивалися наші діти. Вони дуже сильні. Я кожному бажаю успіху в цих змаганнях. Розраховую на успіх і 12-річний Ефе. Він займається плаванням половину свого життя. За цей час бачив чимало суперників, каже, українці – гідні конкуренти. Вони дуже сильні та потужні. На змагання з'їхалися представники всіх спеціалізованих дитячо-юнацьких спортивних шкіл і спортивних клубів міста – 5 вікових категорій. Також у змаганнях беруть участь імениті плавці категорії «Мастерс», які змагатимуться поза конкурсом. Ми хочемо відповідати девізу нашого міста «Дніпро – спортивна столиця». В даному чемпіонаті участвують всі любителі плавання міста Дніпро. В 5 возрастных категориях, это самые старшие 2006 года рождения и самая младшая категория – это 2010 и младше. Чемпіонат міста з плавання триватиме до 2 лютого. Майже всі учасники змагань отримають нагороди, пам'ятні та цінні призи. Кращих плавців відберуть на чемпіонати області та України. Марія Бондар, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».